В житті не думав, що докочуся до такого, але й собі визначив топ-3 камери, 2 з яких фотографують, а 3 фільмують. І дуже довго залишаться актуальними. До речі, розпочинаю серпневий набір на навчання до фотошколи онлайн в Telegram. 9 уроків від основ, що таке камера, як її тримати до 10-го заняття, основ зйомки відео. Навчання 2 на тиждень, вечорами, вартість демократична, бо хочу, щоб ви знали. Цей курс відрізняється від інших. Суть не начитка інформації, а розвиток вашого бачення. Тому дивимося приклади і зламуємо секрети майстрів, починаючи з першої зустрічі. Всі уроки обов'язково записуються. Тому якщо ви живете за іншим часом, або працюєте, чи навчаєтеся, або просто немає світла, то подивитеся заняття, коли вам це зручно. Які камери я б хотів для свого каналу? OP Production Media цікавиться, яку камеру ви хочете? Це серйозне питання. Як і більшість людей, мене рухають цікавість і допитливість. Ще жага навчання і ностальгія. Почнемо з технодрочерства і перейдемо до саморозвитку та мистецтва. Переваги Canon 650D. Отже, пункт перший з моїх бажань, причому виходячи зі специфіки каналу, Canon 650D. Напевне, це дивний вибір для 2026 року. Але ця камера – це свого роду машина часу, яка має непоганий, навіть гарний функціонал. Не так давно пригадується демократичний, творчий, не заполітизований, а кінематографічний YouTube творили саме цими камерами. Потім через них гордо переступили, пішли далі. Але якщо ви зайдете на Vimeo чи до YouTube і наберете Canon 650D, відеотест чи Cinematic, то знайдете багато гарних і надихаючих прикладів. Тільки пам'ятайте, що Canon 650D дехто лають за мильність картинки, що мене зовсім не лякає, оскільки вважаю, що легкий світлокор на пості – це норма. Canon 650D – це камера 2012 року, що розширює ISO до 25600. Там цілком робочий автофокус, сенсорний екран і... Сьогодні для мене немолоді камери – це як Контіки для Туре Хейердала, який доводив, що бальсовий плот і в 20 столітті дієвий засіб для подорожей. Бо мова вже не про краще, гірше, а про паралельні технології. Ще раз, дехто кажуть, де ви, а де сучасні, справжні, професійні камери? Друзі мої, є камери достатні для певних завдань, і є камери достатні для інших завдань. Вибір дуже простий. Ми вибираємо те, що нам треба під наші потреби творчі. Переваги Lumix GH5. Пункт другий – це, напевне, камера Lumix Panasonic GH5. А у мене є кінокамера GH5S. Але саме GH5 має дуже потужний матричний стабілізатор. І у поєднанні зі стабом в об'єктиві, наприклад, 12-60 мм, що еквівалентні 24-120 мм на фулфрейм, погодьтеся, дуже гарний діапазон, нею фільмувати з рук, як з тривісового стабілізатора. Був період, коли відеознімаки накуповували багато аксесуарів. Везли на кожну зйомку баули, наймали помічників, щоб тягати і охороняти все це. Я сам брав у цьому участь. Але індивідуалісти, колись обвішані усім дуже корисним і дуже потрібним, і досить важким, тобто обвішані як новорічні ялинки, обпеклися цим. І справедливо почали тяжіти до легких портативних сетапів. Panasonic Lumix GH5
Це уособлення легкого портативного сетапу, як і G80, він же G85, як і більш ранній G7, хоч і без матричного стабу, як і Lumix GH4, все це достатньо портативні і легкі моделі, що добре фільмують. Їх можна вкинути в невелику сумку разом з об'єктивом і запасною футболкою. Вони миттєво розгортаються в робочий сетап, витривалі, надійні, з картинкою 4К високої якості. Вони пишуть гарний звук в себе, там найкращі передусилки на ринку, і вам не треба тягатися з диктофоном. А GH5 має 10 бітів 422. І всі в розумних межах. Професійні кодеки і режими для зйомки відео високої якості одразу в тушку, яких вистачить на довгі-предовгі роки творчості і навіть комерції. Хтось, можливо, спитає, а чому не свіжий GH7, наприклад? Знову тривога виє. Бо хочеться портативну камеру. При збільшенні виробничих можливостей, що виходять за межі всього, що можна уявити в YouTube, в камери ставлять один або навіть два процесори. Сильніше, активне чи пасивне охолодження. І ми отримуємо в руки щось важче, більше. А це вже зобов'язує, це вже не крихітний сетап. Зрештою, є питання ціни і собівартості фото-відеоматеріалу. Народ, я не хочу боятися за камеру, а спокійно брати її з собою так, як беру улюблені куртку чи черевики. Це теж важливий момент. Blackmagic Pocket Cinema камера 4К. Третьою я хотів би Blackmagic Pocket Cinema 4K. Тут давайте розберемося. Пригадую перші камери Blackmagic, які писали відео в RAW форматі. Всі довго вдивлялися і порівнювали зображення з іншими камерами. Мовляв, спробуйте відрізнити, де Lumix GH4, а де Blackmagic. Розрізняли. Мікроконтрасти з RAW формату були відчутно глибшими і створювали візуальне відчуття об'єму відео. А зараз скажу щось дуже важливе. Ви знаєте, за освітою і першим фахом я радіожурналіст. Потім виявилося, що осідлати специфіку журналіста-інформаційника – це фактично самостійно здобути другу освіту. Журналіста-аналітика – третю, телевізійника – четверту, сценариста – п'яту і так далі. Працюючи з предметами праці, це визначення Маркса, якого вивчають в лондонських вузах. Так от, працюючи з різними предметами праці, ми пристосовуємося до них і здобуваємо навички, тобто навчаємося, здобуваємо фах. І от з камерою, що пише відео RAW формату, ми здобуваємо або покращуємо навички колористики чи пак грейдингу. Відносно демократична камера Blackmagic – це чудовий, прекрасний інструмент для виховання в собі колориста. Щоб навчитися водити автомобіль, ми його орендуємо або купуємо. Щоб навчитися плавати, ми орендуємо цілий басейн. Аби навчитися фізичній культурі, ми орендуємо гирю, купуємо, або орендуємо фітнес-зал і конкретно штангу з гантелями. Щоб навчитися колористиці, грейдингу, ми беремо камеру, що пише в RAW форматі у поєднанні з програмою DaVinci Resolve. Тому Blackmagic Pocket Cinema 4K – це чудовий інструмент для самовдосконалення і ще для вміння бачити світ. Якщо просто фотографуючи або фільмуючи, ми вчимося бачити
плани, композиційні рішення, динаміку або її відсутність, світлотіньові градації, то працюючи з RAW форматом, навіть для себе, на любительському рівні, у вільний від основної роботи час, ми вчимося бачити, сприймати кольори навколишнього світу. Якщо мене зараз дивляться мами, тата, всі, у кого є діти, то з усією відповідальністю кажу вам, ми віддаємо розвивати дітей на шахи, танці, до театрального гуртка і часом дуже серйозно вкладаємося в це і часом, і фінансово. Ми здогадуємося, що дитина навряд чи буде професійною танцюристкою і навряд чи зробиться другим втіленням Бобі Фішера або Гаррі Каспарова. Але ми платимо з родинного бюджету $100 за її участь в танцювальному конкурсі. Ще за 150 купуємо туфлі, з яких дитина миттєво виросте. І шиємо їй на замовлення сценічне вбрання. А потім ще вкладаємо $1000, аби з'їздила з колективом на конкурс до Болгарії. І ще роками. І все це заради її розвитку, заради її гармонійного сприйняття світу. Так от послухайте мене всі, тата й мами, бабусі й дідусі, працюючи з кольорами, з ритмами, градаціями, планами у фото-відеозйомці, з колористикою дитина так само розвивається. Просто зараз, саме сьогодні, цивілізація і технічний рівень надають нам і нашим дітям таку можливість шикарну. А от як буде далі, невідомо. Може, сидітимуть, вишкрібатимуть саморобним пензликом писанки при каганці. Яка архаїка! Або плестимуть коників з соломки і бубонітимуть, що це передове мистецтво. Користуйтеся, доки є цивілізація, доки ринок і ціни надають вам і вашим рідним таку розкішну, абсолютно шикарну можливість для саморозвитку, як кіно і фотокартини, ще й у домашніх умовах, щоб один кадр – одна картина. Чи зрозуміли ви мене правильно? Щиро дякую спонсорам нашого каналу. А у мене все на сьогодні. Ітте, меса ест.